Андрій Біляк працює стоматологом 13 років. За цей час встиг відкрити власну клініку. Мені подобається професія, тому що я бачу якісь певні результати. І мені подобається допомагати людям, робити їх щасливими, бачити їх задоволені посмішки. Попри щоденний напружений графік, він встигає допомагати вихованцям місцевого дитячого будинку, лікує їх, не беручи за це грошей. Крім цього, декілька разів на рік їздить у зону АТО та безкоштовно лікує зуби бійцям у рамках проєкту «Тризуб-2», який координує Артем Погил із Дніпра. Тут свої зусилля об'єднали понад півсотні стоматологів зі всієї України. Вони почали працювати в зоні АТО, це було 2016 рік. Вони надають допомогу бійцям в зоні АТО. А я про це давно мріяв, просто в мене не було ніяких контактів. Розповідає, у зоні АТО бракує якісних стоматологічних послуг, а цю, здавалося б, просту, але насправді дуже нагальну проблему для військових часто забувають. На жаль, військові госпіталі, вони не надають тої допомоги, якою вони мали би надавати. Ну, ми часто бачимо, що хлопці після госпіталів дуже в поганому стані зуби. Працюють у пересувному стомат-кабінеті, який переобладнали зі звичайного фургону для розвезення хліба. Військові, хоч і мужні та сміливі в бою, інколи теж бояться візиту до стоматолога, каже Андрій Біляк. Одного з військових, якого лікував у зоні АТО, запам'ятав найбільше. Він приїхав, щоб ми подивилися його зуби, і в нього були проблеми. Йому треба було багато видаляти корінь, він дуже боявся. І я постарався йому зробити якомога безболісно. Військовий Олександр Вакуленко, про якого розповідає Андрій Біляк, родом із Криму. Після анексії залишив півострів та пішов воювати в АТО під українським прапором. Тепер вони друзі. Алло, привіт, Саня. Розговорились з Андрієм на прийомі. Хороших людей не так багато, і коли зароджується дружба з такою людиною, цим потрібно дорожити. Нужно этим дорожити. І от зараз Андрій знову збирається їхати в зону бойових дій. Беру з собою, звичайно, самі цінні речі, і для мене Біблія, це є книга номер один, яку я читаю, і це є мій мотиватор. А правильно налаштуватись йому допомагає музика.